Родини зі США, Канади, Бельгії, Німеччини, Великобританії та Австралії передали подарунки до свята Миколая дітям військових та переселенців. Акцію «Теплом зігріємо серця» вже другий рік поспіль організовує спілка української молоді у Тернополі. Цього року допомогу зібрали і для дітей з інших областей. Про небайдужість, яка об'єднує континенти – наш наступний сюжет. Одяг, канцтовари, іграшки, цукерки і навіть листи. Кожен із цих портфеликів складений з любов'ю для наших діток. Акція «Теплом зігріємо серця» цього року стала масштабнішою, ніж торік. Долучилося більше сумівських родин із-за кордону. Передали близько 1500 подарунків. Ці гостинці дітям передамо в День Святого Миколая в різні області України, де є спілка української молоді. Це є Львів, Тернопіль, Хмельницький, Сквира, Дніпропетровськ, Київ. Тернопільськими дітьми опікувалися родини зі США, долучилися осередки Сум з Нью-Йорка, Стенфорда і Гартфорда. Кожна сумівська родина опікувалася кількома дітьми з Тернопільщини. І на свій розсуд вони вже готували ті подарунки, які б вони хотіли передати в Україну. І я неодноразово отримувала електронні листи з проханням уточнити розмір взуття чи одягу тих діток, кому ті подарунки призначаються. Якщо це стосувалося дітей з особливими потребами, то мене просили зателефонувати до батьків і поцікавитися, можливо, ті діти потребують якихось спеціалізованих речей. Тобто ці родини підійшли дуже відповідально до тої справи, і подарунки готувалися з душею саме для тих діток, щоб вони їм підійшли, сподобалися і принесли радість. На Тернопільщині подарунки отримують 133 дитини. Складаючи списки, акцент робили на тих дітей, чиї батьки загинули, захищаючи цілісність нашої держави. А також для родин військових, які перебувають у скруті, і частково сімей переселенців, які активно допомагають військовим. Окрім матеріального, ця акція має велике моральне значення. Адже вона засвідчує єдність українців всього світу, їх любов до України, вдячність до її захисників і небайдужість до чужої біди. Хочу подякувати всім сумівцям, які долучилися до акції «Теплом зігріємо серця». Складати списки дітей військових активістам акції допомагали представники військкомату. Я думаю, що такі подаруночки, вони в любій сім'ї, любій дитині будуть приємні. Бо для дітей, напевно, подарунків не буває забагато. Тому я вам дуже дякую. Моя задача, задача військкоматів, ми, в принципі, тільки координуємо діяльність. Ми надаємо контакти сімей, ми дуже хочемо охопити максимальну кількість сімей. Звичайно, що всі в даному випадку ми не спроможні, але ми дуже стараємося, до цього будемо йти в подальшому, щоб любій дитині сім'ї нести цю радість, завдячуючи таким небайдужим нашим українцям. І тільки спільно, тільки всі разом ми переможемо.